житель Виноградова, йому скоро буде 82 роки, він тут народився, він тут все життя живе. І, Михайло Михайлович, я хотів би вас зазвідати, як прийшли руські сюди до Севлюша? Так як зайшли 24 октября, ми якраз з дідом на горі були, тут як баруський, на крипта вже, як кажуть, ну. Та от десь ми никали, як заходять на возах, бо тут ще лише ці судобекери не були, ніякі машини. Потім вже з'явилися тут судобекери, Урал з'їзд. І всі старі машини, полутерка. Значить, першими кой шов першим? На конях. Ага. Конюхи, вже на сідакові, не на возах, а і так на конях сиділи. Перші, вони заходили. А після вже, і вони пішли, вже були в городі, туди пак з'явилися, тут вже вози, вже повністю, вже на возах. І всі, вояки, вже, як кажуть, із автоматами, з цими старими, з карабінами. Угу. Ну, і... Ви їх виділи на вулиці Копанській, так? Копанська, тут зараз, як Барусський, як кажуть, Вошкопу було, по-мадярськи казали. Коло Кріпта. Кріпта, по-мадярськи. Щось вони говорили до вас, як вони виглядали самі, коли вже йшли пісні? Такі в куфайках, там не було битко, що то якесь звання в нього, куфайка в нього просто така, баканча, кояк, був прибраний, так були. А то не було так, і тепер парадні форми, а то воєнні було, то воєнні времена було. Так були кав'яні, вонячі, вже так. Та не мусить це писати, що вонячі, бо все одно такі були, що просто, і коли на фронті, як кажуть, я знаю, що там. Много їх було вояків? Ну так йшли силу, як почали десь після обіду. Не знав точно, в який час, але десь уже під вечір було. І йшли цілу ніч, заходили. А де вони зупинилися, де у них було їхні? На стадіоні пластмасовій. Там і німці були той час. Раніше? Раніше, перед них. А вже так, коли німці повтікали, вже вони утікали назад, бо вже не було. Виходить, іншого мусить було їм утікати, лишати все. Туди русські там все розмістили мало, там на пару днів. Як все поводили русські, коли прийшли? Нормально, не було ніяких церемоній з ними. Якісь там, таке, що біду начинили. Було таке, що коли увиділи, є місто свободне, там розмістили пару солдатів переспати ніч, або не спали на вулиці. Або на дворах, десь на полях, а і в нас було, бо в мене діда було хожив, більше, він кулак був. До нас теж 5 солдатів у кімнату замістили. Зайшли, не треба було їм закриватися, не ждати. Вони полігали на пол та все, на свої куфайки, переспали. Годували сте їх там? Так, кормились ми, так мусить було їм вже дати заїсти вечором та й рано, коли пак йшли вже геть далі в путь. Що вони розказували? Що то були руські чи узбеки? Так я не можу розказати, бо вони по-русски я ще туди і не дуже знав, бо ми мадярської сім'ї. Кажете, поводили себе нормально? Нормально, не було ніяких, щоб дикі були або щось таке, що чинили біду, а що. А то, що воєнні времена були. Я знав, що то воєнні времена, бо я вже і чехи, коли тут були, я все родив. Я вже при чехах у школу ходив. А після 39-го року, 15 марта, зайшли мадяри. Чехи пішли додому. А мадяри пак були до 44-го, доки не зайшли русські. Та й німці, вже мішані були. Отже, ви жили при мадярах, при чехах, при мадярах, да. При руських і точно, при Україні. При... Коли було як жити? Та так, кіть, так повісти нормально, я мадяр беру, що, за те, що тут свободно було все. Своє було, що на горі мав свою дачу, мав свою гащу, все. Після, як вже руку поклали держава, то вже мусив свою гащу, я йшов та купував дрова.
Ото, що було моє. Ну, прируське. Прируське. Mm-hmm. Бо вже державно. Та й тепер державна лісничество. Так я там був, так пам'ятаєш, коли я йшов туди черешниці, що купляти. Та. Я туди там ті 3 роки займався цими, ну, садом, вином таким. А, бо при русських було майле, що було нормальне життя. Тому що там за ті копійки можна було купити те, що тепер за сотні купуєш. А так? А це можете пригадати, як забирали в армію добровольцями, та, які це були добровольці? Я ще не був у тих ходах. Ковже заповнювати. Ну, 17-18 років, так вони не забирали, вони добровольно йшли, добровольцями, так казали, ну, що йшли в чиську лігію, йшли, ну, вже і в руську. Вони собственно, по собственному желанню, не заставляли йти нікого. Яка була війна туйна у Севлюсі? Ніч, ні одна стрільба не була, зайшли спокійно. Ніякі стрільби, ніякі церемонії не було. Так тихо і тепер. Прийшли, зайшли, та все. Вже там було, так у ЧОПі, там вже май під храницю там. Ну, а пам'ятаєте, там розстріляли були мадяри партизанів. Ото не мадяри, ото німці стріляли. Німці стріляли. Я там був ніхав, так і тепер вас. Ну, розкажіть про те, що то були за люди і що там так було. Так ото я не знав, що ото був там Лізман, один, другий, і Поркош, і хто там був, і ще Гандера. Або я їх не дуже знав, бо я ще знав, в школі, лише у школу ходив, 4-й клас. А якраз ми вийшли з школи, коли їх привозили. Там розстрілювали, вони казали, як їх з машини знімають. Німці привезли, там німці командували. А мадяри стріляли, айно, солдати. Ну, бо німці, генерал, німці, німець був, що уняв ту свабу та махнув. Та двоє стріляли на одного, один у голову, один у серце. Так що 7 чоловік було, 14 солдатів стріляло. Це лично я видів, там їм стояв Никол. Як жилося людям у той період? Бо одні кажуть, голод був, другі кажуть, все. Уже після, на конець, уже, коли вже ну, почалося, і вся церемонія, німці бо німці тут лише були пару місяців, вони тут довго не були. Вони десь 43-го зайшли і під осінь, а вже 44-го їх назад вбили. Вони тут пару місяців, що були. Тут вже почалася і церемонія, і мадяри хоч заставляли йти з ними проти русських. А ваш нянько воював теж? Мій нянько пішов 43-го, та й нігдеся не вернув більше. А куди пішов? Так в армію. Його взяли Шошбегів. Я його досрочно таку дістав повістку, що мусив через 24 часи мав бути в часті. Мобілізація? Так. Да. І пішов, і потім був ж нігдеся не вернув. 43-го. Мені якраз було 10 років. Коли... А де він загинув, не знаєте? Ото не можу. Я коли дімбіл у мене був, 55-го року, я давав головний розиск. Всесоюзний головний розиск за батьку. Мені прийшли з Москви, що ваш батько признан пропавший безвісті. А він пішов у руську армію чи в мадярську? Мадярську. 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 Якісь письма від нього приходили чи ні? Так вони писав, що як лише, ну, там, де погибли, і сім найбільше мадярських. На Дону там, ну. От від останнього письма прийшло, і це було десь 43-го, 44-го весною ще. Після пак все. Кажу, я давав головний розвиток, бо я був у Казахстані. На севері, на лісосвалці, після армії, так я хрущ ми прийшов, так що так давав, ще ми цифра, може чує за нього, він адвокат, бо він мені писав усе. Так кажу, мені прийшло 6 місяців, глядали і дали мені таке з Москви, що ваш батько признан пропавший безвісті. Що не знав, не можуть доказати, що де умер, ви що? А чого ви в Москву писали, коли він в мадярську армію, вам в Будапешт треба було писати майже, ні? Та не,
Будапешт мені казали, що в Москву трава була. А, ну, командував усього, і так Москва командувала.